яка зараз ситуація у лікарнях, наскільки вони заповнені і чи готові до нової хвилі зараз? Вибачте, яка, ну, взагалі, яка динаміка по захворюваності на сьогоднішній день, скільки захворіло і наскільки виросла ця ситуація за останні? Ми з вами бачимо, що кожного дня в наші стаціонари попадають все більше і більше пацієнтів, але хочу зауважити, що з цих пацієнтів процент вакцинованих 2-3%. Допустимо, вчора поступило майже 52 пацієнти, з них всього лиш 3 пацієнти – це пацієнти, які вакцинувалися. І це навіть менше 2%. Кожного дня все більше пацієнтів поступають в наші ковідні лікарні. Всі ковідні лікарні, я хочу напам'ятати, що сьогодні ковідними лікарнями є інфекційна наша лікарня, п'ята лікарня, яка має два відділення на Троїцькій та Лідерсовському бульварі, і третя дитяча лікарня. З кожним днем все менше свободних коїк є в наявності, але на сьогоднішній день є як реанімаційні койки в наявності, так і койки, які не потрібен кислород і не реанімаційні койки. Всіми медикаментами забезпечені наші лікарні. На сьогоднішній день ще 150 точок кислороду проводяться роботи, і на понеділок вони будуть завершені у нашій інфекційній лікарні. Хочу напам'ятати, що на початку вересня було відкрите нове відділення на Лідерсовському бульварі майже на 100 коїк і 100% кислорода підведено до кожної койки. І Одеса готова до ковіду, але щоб ми не заповнювали всі наші лікарні і не відкривали ще лікарні, які на второму етапі, а я хочу нагадати, що ще перша, восьма, десята лікарня – це лікарні другого етапу, тому потрібно вакцинуватися. На сьогоднішній день є в наявності, в большій кількості вакцина Pfizer, вакцина AstraZeneca, вакцина CoronaVac. І я хочу звернутися до всіх одеситів. Приходьте, вакцинуйтеся. Цими вихідними будуть працювати, як завжди, 10 центрів масової вакцинації. Будуть в наявності вакцина також Pfizer, AstraZeneca, CoronaVac. Будуть працювати майже 500 наших співробітників, медичних співробітників, а також волонтерів. Приходьте, вакцинуйтеся, ніяких очередей нема. І хочу нагадати, що вакцинація в Україні безкоштовна, безплатна. Така ж ситуація і в Одесі, прогресує вірус Дельта, але по симптомам він не відрізняється від симптомів, які були в прошлому році, але більше людей, він більш контагіозний, більше людей заражаються цим вірусом. Вибачте, під кінець таке досить банальне питання. Скажіть, ось ці міри, які вводяться в жовту зону, соціальна дистанція, інша робота кафе, там заходів з великої кількості людей, вони можуть позитивно вплинути на ситуацію? І про це розкажіть, будь ласка. Так, звісно, вони можуть повлияти на цю ситуацію, але саме головне, щоб наші люди, сьогодні єдина таблетка від коронавірусу – це вакцинація. І наші громадяни повинні зрозуміти, що сьогодні пора задуматися над своїм здоров'ям. Все.